В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Грабуншок. Завтра Україна в стані великої війни рік. Цей день дуже буде непростий для нас, але водночас це день сили, сила, яку проявляє кожен українець кожного дня. Ми тримаємо всі фронти, в тому числі і економічний, в тому числі, звісно, і цифровий. Попри все, Україна розвивається, кількість електронних послуг все більшає, ми розвиваємося, ми йдемо у Європу, і навіть Європа вже бере до уваги наші проєкти, нашу таку цифровий розвиток і також такі послуги запроваджує у себе. Тож сьогодні про власне цифрову тему, про ЦНАПи, про такі електронні послуги говоримо з заступником голови Дніпропетровської ОВА Іваном Начовним. Вітаю вас. Раді вас бачити. Пане Іване, почнемо з такого, так, з ЦНАПів. Угу. Вони важливі для електронних послуг. Скільки всього їх наразі в області, як вони працюють, з якими послугами? Ну, дуже приємно, що незважаючи на дуже складний рік війни, що у нас відбувається в державі, да, наша мережа, єдина мережа ЦНАПів Дніпропетровської області продовжує нарощувати свої темпи та активно розвивається. І саме на сьогодні в нас наша мережа налічує вже 201 точку доступу, з яких 72 центри, саме центри надання адміністративних послуг, да, скорочено ЦНАПи, 22 їх філії, так звані територіальні підрозділи, да, та 104 віддалених робочі місця ВРМ, і 3 мобільних офіси. Це такі автівки, що пересуваються вільно по територіям. Да. Таким чином, якби центри надання адміністративних послуг у нас відкриті в 69 територіальних громадах з 86. Це найбільший показник серед всіх областей України саме по офісам, кількості офісів ЦНАП серед всіх інших областей, що нам дуже приємно. З початку цього року, незважаючи на складні обставини, у нас вже відкрито 7 віддалених робочих місць. Це зробили ЦНАП Лозувацької сільської ради, так називається держава і я, да, і вони розширили можливості своїх громадян, надавши, відкривши ще 7 віддалених робочих місць. Це дуже зручно для далеких сіл, да, або старостат, які входять до складу територіальної громади, тому що людині не потрібно їхати в центр територіальної громади, да, вона може саме за місцем свого мешкання отримати послугу в зручній для неї формі. От. Таким чином, якби нам вдалося втримати планку першості серед інших областей по відкриттю ЦНАПів, да, ми закрили показник наявності ЦНАПів в громадах завбільшки 10 тисяч населення, тобто всі громади, де населення більше 10 тисяч, у нас мають відкрити ЦНАПи саме офіси, не враховуючи територіальні підрозділи та ВРМ-ки. Да. А під час воєнного стану у нас працюють всі ЦНАПи. От, єдине, що у нас мешканці Дніпра це знають, закрите центральне відділення ЦНАПу, те, що було в міськраді, да, але працюють два ЦНАПи правобережжя та лівобережжя, да, що розташовані в торгових центрах, да, наша правда та Неоплаза. От, таким чином, якби мешканці Дніпра також отримують послуги. І зараз йде мова про те, що Дніпро хоче відкрити ще один ЦНАП, да, там в каравані. Да, тобто так, відкриваємо трохи завісу для того, щоб мешканці Лівобережжя також могли отримувати послуги зручно для себе в форматі. От. А на сьогодні у нас закрито 11 точок з 201, тобто 190 працюють, а 11 не працюють. Це один ЦНАП, як я вже сказав, в місті Дніпрі, 8 ВРМ-ів, це в громадах, що потерпають під обстріл, та 2 мобільних офіси, автівки, що також, ну, якби зрозуміло, чому не використовуються в громадах, тому що саме ці автівки у нас має Криворізька громада, Межицька громада та Софійська, ті, що перебувають на межі постійного обстрілу, да, таким чином, якби їх не використовують для відвідування саме території, що прилягає до зони бойових дій. От. А так всі ЦНАПи працюють згідно графіків, що встановлюються органами місцевого самоврядування. Да? І от навіть сьогодні всі знають, що у нас визначено 9 ЦНАПів по програмі «Гвардія наступу», да, по набору батальйонів. От. І таким чином міські голови пішли нам на зустріч і скоригували графік роботи ЦНАПів, і саме ці 9 ЦНАПів в наших всіх районів, та по 2 в Дніпрі та Кривому Розі, да, вони працюють 24/7 режими, тобто без вихідних днів, там виходить в суботу, неділю черговий, да, які разом з представниками ГУНП, НГУ та прикордонників, да, приймають відвідувачів і добровольців для запуску саме гвардію наступу. От. Таким чином, якби резюмуючи,
сіцнапи у нас працюють, 190 точок доступу з 201 наявні працюють в тому режимі, що є. Да, і ми займаємо першість в Україні по кількості відкритих ЦНАПів, саме офісів. Іване, ви говорили, що нові відкриваються цього року вже 7. Це переважно громади проявляють ініціативу? Або ж це така спільна робота військових адміністрацій, Це взагалі-то спільна робота, тому що ми всі розуміємо, що якби наше завдання – це наблизити максимальну кількість послуг до громадян. І чим ближче адміністративні послуги будуть саме для мешканців громади, да, тим простіше буде громадянину отримувати їх зручніше. Да? Тобто не їхати в райцентр, не їхати там в обласний центр, да, а саме по місцю мешкання відкрити. Таким чином, якби оця координація наших зусиль, розуміння, де треба допомогти громаді, як потрібно це зробити, да, які додати зусилля, яким їх міжнародних донорів поспілкуватися та залучити для того, щоб посприяти громаді. Да? Тому що якби на сьогодні є там єдине велике обмеження – це складність реалізації коштів місцевих бюджетів, да, завдяки тому, що є така 590-я постанова, що була прийнята ще весною минулого року, да, вона обмежує використання коштів громади, тому ми за цей рік не будували жодного ЦНАПу, да, ми відкриваємо саме в тих приміщеннях, що є в наявності громади. От, якщо там до війни 21-му році ми будували активно ЦНАПи, да, ви пам'ятаєте, як ми відкривали дієцентр в Юрівці, який зводили з нуля, да, то минулий рік пройшов без такого капітального будівництва, але ми сподіваємося, що будуть внесені зміни, та ми зможемо продовжувати розширювати нашу мережу, тому що громади готові, в громадах є кошти, і вони готові витрачати їх на доступність адміністративних послуг для своїх мешканців. На сьогодні скільки послуг надається? Ну, за минулий рік ми надали більше мільйона послуг, да, а з початку цього року ми надали вже 132 тисячі послуг, да, це переважно послуги соціального характеру, да, такі як допомоги, пільги, субсидії, там, реєстрація ВПО тощо. В нашому 23-му році вже, да, до наших ЦНАПів звернулося близько 12 тисяч ВПО, да, переміщених осіб, переселенців, і переважно більшість з них якраз звертається за тим, щоб отримати довідки, да, стати на облік та отримати допомогу на проживання. От. А всього з початку року ми вже надали 38 тисяч послуг соціального характеру. От. Тож, якби найбільш там поширені послуги, що у нас є, да, в наших ЦНАПах, це якраз послуги соціального характеру. Вони займають найбільшу там найбільший відсоток від всіх наданих послуг, да, але також інші послуги, що користуються попитом населення, це реєстрація, зняття з місця реєстрації громадян, да, це паспортні послуги, це послуги в сфері реєстрації речових прав на нерухоме майно, це послуги з оформлення користування земельними ділянками, те, що Державний земельний кадастр, да, регулює, реєстрація бізнесу, послуги у сфері будівництва, ну, та інше. Також от послуга, там є малятка, да, вона користується попитом. От. Коли батьки можуть в єдиної точки входу отримати весь перелік послуг, що необхідний по новонародженню дитини. От. Ну, в принципі, це є би взагалі-то. А чи підраховували кількість взагалі видів послуг? Мені здається, це навіть не десятки. Ні, не десятки, тому що є постанова, яка визначає якби делеговані повноваження органу місцевого самоврядування. Це саме делеговане повноваження від держави, коли орган місцевого самоврядування в особі ЦНАПу повинен надавати весь перелік адміністративних послуг. Да? Тож на сьогодні, згідно постанови, їх повинно бути більше 400. Кожен ЦНАП. Да, кожен ЦНАП повинен надавати це дуже багато, більше. Це дуже багато послуг, да. Тобто це весь перелік життєдіяльності людини, все, що пов'язане його взаємодії або взаємовідносини з державою. Да? Тобто це ж центр надання саме адміністративних послуг. Це ЦНАПи, а от про робочі місця, там, ну, про локації, саме точки, де там одне приміщення, один оператор, так, в громадах. Там, звісно... Там, ну, більшість цих послуг все одно ж доступно, тому що завдання адміністратора в РМ, там, віддалено робочого місця, да, забрати звернення від громадянина, заяву, да, необхідний пакет документів з переліку цих послуг, а далі ж він передає вже виконавцю. Тобто робота ж ЦНАПа – це ж не, ну, скажімо так, це такий великий логістичний центр. Да, його завдання – зібрати необхідний перелік документів, який вимагає саме той, хто надає послугу. Ну, наприклад, якщо вам потрібно там оформити земельну ділянку, то вам вже ж не ЦНАП її оформлює, вам оформлює Державний земельний кадастр. А Державний земельний кадастр
з територіальною громадою клав меморандум, ну або це називається узгоджене рішення, да, про надання цього виду послуги саме в ЦНАПі цієї громади. Таким чином є технологічна карта, в якій прописано, який перелік документів, які терміни повинна надаватися ця послуга. І ЦНАП, згідно цього плану, да, збираю у вас документи, інформую вас, коли ви отримуєте витяг, а далі вже відпрацьовую саме з земельним кадастром. Відправляємо документи, кадастр оброблює їх, приймає рішення, повертає назад ЦНАП. І ЦНАП видає вам уже зворотній зв'язок, тобто дозвіл чи не дозвіл по вашій послугі. Тобто таким чином ЦНАП – це просто, ну, новою поштою, складно його назвати, да, або який встал. Просто логістичний центр, який збирає необхідний пакет документів та допомагає вам з комунікацією з іншими державними установами. Тому що це є центр. Скажіть, будь ласка, чи все ж зменшувалася швидкість надання послуг в перші місяці повномасштабної війни? І чи зараз виходите поступово на довоєнний такий режим? Да. Дякую. Ми вже давно вийшли на довоєнний час, тому що да, саме десь до літа минулого року, да, було знято обмеження на терміни надання адміністративних послуг. Тобто, ну, якщо послуга повинна надаватися там в триденний термін, там семиденний термін або там до 30 робочих діб, да, то просто було знято обмеження. Тобто можна було надавати і довше, за це не було відповідальності. А на сьогодні більшість термінів вже повернута, да, і хоча є деякі розбіжності, тобто всі посилаються державні установи на військовий час і на відсутність тих термінів обробки документів, але ми намагаємося. От, наприклад, найголовніше, що люди відчули з початку війни, це було обмеження по роботі паспортних сервісів. Да, коли ДП документ обмежив взагалі видачу паспортів, і вони тільки накапили ці заяви, видавали те, що було раніше. Тобто дуже повільно були ці терміни, що є там по термінової видачі або звичайної видачі паспортів, вони були вкрай незадовільні, да, тому що заявок було багато, а темпи надання цих послуг, там, наскільки пам'ятаю, я можу там помилятися, але порядок цифри, там, типу, ДП-документ міг виготовляти 20 тисяч документів, а заявок було там 50-100 тисяч, тим більше. Таким чином, чисто фізично ДП-документ не міг обробити всі заявки одночасно. І таким чином воно накопичувалося, а потім вони наздоганяли цю чергу. І наздогнали, і сьогодні вже всі терміни витримуються, і ви можете отримувати ті терміни, що зазначені по отриманню кожної послуги, свою послугу. До речі, от можу поділитися своїм досвідом. Восени я оформляла собі ID-картку, ID-паспорт, і мене попередили, що терміни можуть бути затягненими більше місяця, але картку я забрала через 2 тижні. Ну, от, бачите, тобто, фактично так перестрахувалися. До 21-го дня, да, ви отримали своє посвідчення. Це дуже приємно, тобто вони справляються. Робота під час тривог. Складна тема. Ну, складне питання, так. Да. Під час тривог, звісно, оголошується повітряна тривога, адміністратори переривають, да, прийом громадян, якби, але це все, ну, в робочому порядку, да, тому що звернення громадян, якби, адміністратори можуть продовжити працювати, але зазвичай за тривогу ЦНАП, якби, тимчасово проміняють працювати, як положено, ну, згідно вимог. Якщо говорити про таку найпопулярнішу послугу, яка вона, і, можливо, згадаєте послугу, якою ніхто не користувався жодного разу? Ну, такого не буває. Немає, да? Ну, тобто, якщо послуга вже вводиться в ЦНАП, то значить, що ця послуга є востребуваною, да, або вона є. Ну, тобто, послуга повинна надаватися, навіть якщо вона буде потрібна там. Ну, таких, в принципі, послуг не буває, ну, там, якось так пофантазуємо, да, якщо навіть ця послуга буде потрібна одній людині в громаді, то все одно ця послуга повинна бути в переліку послуг, тому що це наближує державу до громадянина. І наше завдання, наших центрів – це максимально наблизити адміністративні послуги до мешканця саме цієї громади, щоб йому було зручно. Вийшов з будинку, ЦНАП навпроти, да, спустився там з поверху, ЦНАП навпроти, і він отримав все, що йому необхідно від держави саме в цьому місці. Тому ЦНАПи є візитівкою громад. Да, вони повинні бути красиві, яскраві, відремонтовані, первітні люди в них повинні приймати громадян-адміністратори, да, і ми над цим працюємо майже кожного дня. Чи вистачає адміністраторів? Оце головне питання, да, це кадровий голод, да, тому що він відчувається
повсякденно, да, і серед час. І саме ЦНАПах якраз він дуже так відчувається. Тому що адміністратора в ЦНАПах не вистачає. От я звертаюся до громадян, якщо хтось хоче приміряти на себе якби професія роботи з людьми, да, це дуже відповідальна професія, з неї гарно платять у територіальних громадах, то я запрошую вас приєднатися до команди будь-якого ЦНАПа в територіальній громаді, вам завжди будуть ради і знайдуть місце. Да. Це перша якби проблема, а друга проблема те, що це не вистачає, ну, реєстраторів. От державні реєстратори – це взагалі на вагу золота, вони в сільських громадах. От, наприклад, я на минулому, на цьому ж тижні, у вівторок чи понеділок, спілкувався з головою Божедарської громади, да, ми там якраз були проїздом з Верхівцева, їхали, заїхали в їх СНАП Божедарський, що ми відкривали ще в 21-му році. От, і якраз от голову до себе запросили у гості, ну там, поговорити про розвиток мережі ЦНАПів. І він дуже опікувався тим, що от нього один такий реєстратор, йому дуже потрібен реєстратор, ще державний реєстратор на місці, він не може його знайти, тому що кваліфікованих кадрів дуже мало. От. І така проблема є в значної кількості скацнажень ЦНАПів. Да? Тому що це з різних причин пов'язано, але те, що нам потрібні адміністратори ЦНАПи, нам потрібні реєстратори, це можна стверджувати, і я запрошую всіх людей, хто хоче спробувати себе попрацювати в мережі наших ЦНАПів в дуже теплих, приємних компаніях, приєднуватися до адміністраторів в командах всіх територіальних громад. Так, дуже важливо і добре, що ми на цьому зробили акцент. Скажіть, будь ласка, якщо так, аби скористатися послугами ЦНАПу, є два шляхи, або беремо так талончик безпосередньо в ЦНАПі, або ж записуємося в електронну чергу. Угу. Чи помічаєте ви за цей рік, за останні півроку, прогрес, що люди більше записуються в електронну чергу, аніж приходять до ЦНАПу, беруть талончик, йдуть, потім знову приходять? Ну, це помітно в великих громадах, да? Там, де, якщо ми кажемо про місто Кривий Ріг, Кам'янське та Дніпро, то це, якби, повітно, ну, зручність. А якщо кажемо про маленькі місця або населені пункти, територіальні громади, то зазвичай для них поход у ЦНАП – це не просто там прийти отримати послугу, це ще якби своєрідне проведення вільного часу, да? Прийти поспілкуватися, там вже ж всі знайомі. Ну, це ж маленький населений пункт, да? Тому ж прийти поспілкуватися, як от ми, я пам'ятаю, минулого року об'їжджали ЦНАПи, да? І от там були Царичанки, були там ще десь там поруч, Петриківський розпис, Петриківці, да? І вони казали, от у нас ЦНАП, от це графіки роботи, це щось, тому що от вони приходять на 8 ранку, до 10, як на базарі, стоять всі, галдять, потім нікого немає до обіду, і після обіду знову там 2 часа, 2 години до закриття ЦНАПу, вони всі приходять, ну, тому що в нагородах повпоралися, да, якби вже робити нічого, от вони всі прийшли, вистрілилися, чергу, тобто півдня пустить ЦНАП, а от зранку і там близько до вечора галдять багато людей, ну, тому що для них це місце спілкування, да, і от можливість, як от по часу роботи в сільській місцевості, да, коли людина там зранку покинулася, впоралася, да, по хазяйству прийшла в ЦНАП, поспілкувалася там за знайомими, потім тихий час, да, і потім, якщо не встигла, то прийшла увечері поспілкуватися. Таким чином, якби от це відображає особливості запису використання електронної черги. Да. Вона їм не потрібна для того, щоб потрапити на послугу, а їм потрібно просто прийти і отримати послугу в ЦНАПі як таковому. І, ну, і зазвичай, якби в маленьких ЦНАПах у них там 20, 30, 40 відвідувачів на день, да, то коли в містах може бути там 2-3 сотні на добу. Да. Таким чином, якби от електронна черга, наприклад, ми були на минулому тижні в Межівській громаді, там є табло, електронна черга, все, але там на сьогодні вони його виключили з, там, і з воєнним часом зняли екран, да, тому що там, ну, може там статися лихо, да, тому таким чином, щоб не втратити це обладнання, вони його якби зняли. А і відвідувачів, от вони кажуть, що там ми зайшли, до ЦНАПів нікого не було. А буквально за годину до цього було людей десь 50, які реєструвалися як тимчасово переміщено ВПО, да, приїхали з Покровська, тому що там недалеко, да, і там реєструвалися як переміщена особа.
Тобто війна вносить свої корективи в ЦНАП, так само, і в надання послуг, і в графіки, і в кількість відвідувачів. Ну, але я дуже дякую всім нашим командам ЦНАПу, вони справляються і в такі дуже складні часи, да, вони стають центрами такими, знаєте, турботи, да, і максимально допомагають людям на місцях. Дякую вам. Я вам пропоную подивитися наш матеріал. Він був зроблений у листопаді минулого року. Тоді було, власне, вручено Дніпропетровщині так, 7 мобільних кейсів, так, таких собі пересувних ЦНАПів, грубо кажучи. І це було фактично під час регіонального форуму із цифрової трансформації у Дніпрі. Так. Тож давайте подивимося матеріал, а потім вже глобалізуємо нашу розмову і поговоримо в цілому про цифрову трансформацію Дніпропетровщини. Увага на екран. Якщо ви не можете дістатися ЦНАП, адміністратор центру їде до вас. Ось з таким кейсом. Всередині ноутбук, сканер, принтер, USB-модем та зчитувач ID-карток. Понад 200 адмінпослуг тепер можуть отримати, не виходячи з дому, мешканці Васильківської громади. Більш за все це покращує життя людей, яким необхідно послуги, яким не потрібно шукати транспорт. В нашому випадку транспортна розв'язка з віддалених сел не дуже розв'язана в нас. Тобто людині потрібно наймати автомобілі, так? А так ми самі до них вийдемо, ми складемо чергу і відповідно до цієї черги будемо відвідувати наших клієнтів. Валізи, які скорочують відстань та полегшують життя людей, тепер є у ЦНАП Новопокровки, Кривого Рогу, Кам'янського, Вільногірська, Нікополя та Покровської громади. Наразі в області 33 мобільні робочі місця адміністраторів. Створюють їх за підтримки міжнародних партнерів. Валіза – це інструмент для захисту, для надання підтримки власне соціально вразливим категоріям людей, ті, які не можуть з тих чи інших причин самостійно прийти до ЦНАП. Зазвичай це люди поважного віку, там 65+, це люди, які мають певні фізичні вади, люди, які проходять лікування. Цифрові історії успіху презентували на регіональному форумі у Дніпрі. Дніпропетровщина тримає діджитал-фронт. Попри війну, громади області долають виклики, впроваджують нові технології та розширюють перелік є-послуг. Хочеться, щоб наша Дніпропетровщина і далі полишала перше місце у регіональної цифровізації та її розвитку, як вже відбувається більше 2 років. Впровадження всіх тих зручностей, до яких ми з вами звикли, да, це і чат-боти, і автоматизовані платежі, і різноманітні послуги, які доступні для громадян, для того, щоб зробити головне, як я кажу кожен разу, да, це звільнити наш з вами вільний час. Діджитал розвиток громади можна проаналізувати за сотнями показників. Усі вони об'єднані в індекс цифрової трансформації. Як його застосовувати на практиці, на форумі розказали фахівці Мінцифри. Основне завдання цифровізації – це полегшувати нашу роботу, оптимізувати різні процеси в громадах, у регіонах. Так? Але попри це нам завжди потрібні фахові люди, які будуть вміти це робити, тому освіта, навчання, цифровізація стають важливими аспектами нашої діяльності. І сьогоднішній форум – це можливість об'єднати людей різних територіальних громад для того, щоб вони поділилися своїм досвідом, розказали нам про свої потреби. І, звичайно, це те, що ми їх почули. Форум – частина українського тижня регіональної цифрової трансформації Digital Regions Week, який Мінцифри проводить по всій Україні. Серед учасників – представники громад та міжнародних організацій – айтішники, бізнес. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Власне, щойно ми побачили матеріал. Ну, я впевнена, що, по-перше, на Дніпропетровщині цей форум пройшов як найкраще, тому що так. Дніпропетровщина займає перше місце, і так буде, сподіваємося, завжди. Давайте обговоримо все ж от цей форум, який він мав сенс, його результати і, можливо, завдання. І чи плануєте такі заходи ще проводити, можливо, в цьому році? Так, так, це ми плануємо робити на регулярній основі, тому що це можливість зібрати якраз наших цифровізаторів в територіальних громадах, да, то дати їм можливість поспілкуватися, поділитися правильними, да, та успішними практиками, кейсами, якщо скажуть, да, і це дає можливість, перш за все, налагодити грамотну комунікацію, тому що горизонтальна комунікація – це головне, що
спонукає людей якби щось робити, об'єднутися. Да? Тому що мотивація, коли ти сидиш сам в себе в територіальній громаді, да, ти не знаєш, що ти робиш, як ти робиш, для чого ти робиш, і тобі треба якось або досвід чиїсь приймати, да, або мати команду однодумців, які зможуть тобі десь поправити, десь підштовхнути, десь допомогти. Да. Таким чином, якби цей форум був направлений на те, щоб зібрати людей, перезнайомити в черговий раз із собою, да, тому що відбуваються кадрові зміни. От. І показати їм загальні тренди, загальний напрямок розвитку держави, розвитку області, да, і для того, щоб вони побачили місце своїх територіальних громад саме в цьому напрямку. Дуже приємно було бачити ролику, да, коли казали, там було там 32 кейси. Да, от на сьогодні у нас вже 37 таких кейсів. Да, тобто ще 5 кейсів з'явилися в нашій області. Ми, мабуть, область, яка займає перше місце по кількості таких кейсів, тому що саме в Дніпропетровській області зародилася ця ідея мобільного кейсу, саме в місті Кам'янському, вони стали родоначальником цієї ідеї, коли в 17-му році привезли його з Німеччини, да, і потім саме в Кам'янському почали їх виробляти, і на сьогодні вони є монополістами, да, по виготовленню таких кейсів, і всі міжнародні партнери купляють такі кейси саме виробників міста Кам'янського, да, і потім цей досвід Дніпропетровщини роз'їжджається по всій території України. І от завдяки там партнерам минулого року ми приєбали ще 5 кейсів, да, від різних партнерів, і це і GIZ, і ПРООН команда, і ЄГАП, саме наші надійні партнери міжнародні, які допомогли громадам придбати ці кейси. Да. Потім показали там мою цитату, коли я казав, що плануємо залишитися першими. Да, так, за підсумками 2022 року ми залишаємося першими по темпах цифровізації області, і якби це саме завдяки тому, що громади на місцях дуже плідно та якісно виконують ті завдання, які ми їм ставимо. От, і приємно бачити от цю потужну команду, яка штовхає цифровізацію в регіонах до того рівня, щоб воно було. Тому що це дуже складно. Дуже складно в умовах війни, дуже складно в умовах кадрового голоду, дуже складно за умови відсутності фінансування, обмежень, що накладає там 590 постанова. Да, але громади хочуть розвиватися, громади бачать в цьому сенс. І головне, що ми, як ОВА, як Департамент цифрової трансформації, вся наша команда, ми допомагаємо громадам знайти своє місце в цьому цифровому середовищі, да, та побудувати якісну цифрову громаду для того, щоб на них звертала увагу міжнародна спільнота, для того, щоб їх запрошували в різні міжнародні проекти. Да. Цифровий розвиток громади, він перш за все дозволить громаді показати свою спроможність реалізації будь-яких проєктів в інших напрямках. І це відкритий шлях до залучення в громаду інвестицій, да, до приходу міжнародних донорів, які допоможуть розвивати ті чи інші послуги. Да, тому що вони бачать, о, дивіться, ця громада користується там інструментами електронної демократії, ця громада користується інструментами там мобільних кейсів, да, тобто вона наближує, хоче йти до громадян. Да. Вони там переобладнують систему paperless в сільській раді, да, то впроваджують безпаперово, тобто борються там якимось чином за екологію, да, там мінімізують кількість папірців, що використовують в сільській раді, да, там, наприклад, або старостаті. Таким чином вони бачать, що ця громада хоче бути попереду, да, та йти шляхом оптимізації, да, ресурсів, що використовуються просто на утримання там апарату та іншого. І це все допомагає громаді залучити ще більше і більше можливості, да, там впроваджувати є-тікет електронний, да, там квиток для поїздки по території області або території громади на маршрутних автобусах, да, впроваджувати різні види там телемедицини, там впроваджувати реєстр територіальних громад в єдиній формі та інші проекти цифрового розвитку, які можна впроваджувати завдяки міжнародним партнерам, які хочуть бачити яскравий приклад пілотних громад, тобто громада, яка не сидить і чекає задніх, да, яка сама хоче йти вперед. У нас таких громад багато в області, і що приємно, що різні міжнародні донори, які приїжджають, якби так всіх, да, втихою приїхали по області, проїхали, потім приїжджають до нас і такі, ми тут приїхали по області, ми бачимо, ми кажемо, да, оця громада добра, ця не дуже, тут зверніть увагу на цю, вони такі, а ви що, це знаєте? Я говорю, так, ми ж якби координуємо роботу по області, ми всіх знаємо, вони нас всі знають. І тому це дуже приємно бачити, що донори якби підтверджують нашу аналітичну здібність, що ми робимо, да, і ми допомагаємо їм з якісним втіленням їх проєктів на території наших територіальних громад.
Дякую вам. А часто мені відомо, що донори надихаються і також в своїх країнах намагаються запроваджувати такі чудові проєкти, як на Дніпропетровщині та в Україні. Так, є такі приклади, да, і там міжгірська громада активно показує свої ГІС інформаційну систему. Ну, ми знаємо загальнонаціональний рівень, да, коли там застосунок дії вже адаптований до Естонії, да, і вони зробили на базі нього, та інші проєкти, тому що, ну, що дуже гарно в нашій області, що дуже гарно взагалі в Україні, да, те, що ми готові пілотувати та впроваджувати будь-які рішення, навіть ті, що, ну, уявляються неможливими, да, бо складно впроваджуваними, да, тому що ми готові до змін, у нас відсутня інертність мислення, да, і кажуть, проєкт, ми такі, о, якщо це ніхто не робив до нас, то це не значить, що це неможливо, це просто ніхто не робив до нас, ми будемо просто перші. Оце наш, якби, девіз всі наші роки, і ми будемо йому слідкувати весь наступний період. Дякую вам. Справді, українці здатні на все, на будь-якому фронті, в тому числі і на діджитал-фронті. Вам дуже дякую за спілкування. Дякую. За вашу роботу також дякуємо, за величезний вклад у цифровізацію Дніпропетровщини. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Іваном Начовним, заступником голови Дніпропетровської ОВА, про такий цифровий фронт на Дніпропетровщині в Україні. Дякую вам за увагу і гарного вечора.